Добрий вечір. Мене звати Дмитро Гнаб. Ви дивитесь «Слідство Інфо», проект журналістських розслідувань громадського та першого. Ми починаємо новий сезон. В ньому буде багато нових історій про корупцію, злочини та оборудки. Завдання нашої команди – вести розшуки, називати імена зловмисників. На жаль, покарати ми їх не можемо, хоча дуже хотілося б. Сьогодні ви побачите такі розслідування. Это как активы Януковича. Их никто не видел, а они как бы есть. И говорят, ну а что мы сделаем? Они же бандиты. Да, я жил там. И сейчас нахожусь там. Минулого тижня суд в Одесі заарештував двох активістів – лідера місцевого автомайдану Євгена Різвушкіна та керівника місцевого осередку правого сектору Сергія Стерненка. Причини різні та привід один – день відчинених дверей, який вони влаштували в маєтку Сергія Ківалова, так званому замку Гаррі Поттера. Прибічники затриманих заявляють, що за президента Порошенка патріотів садять частіше, ніж за президента Януковича, а лідери правих сил закликають єднатись проти чинної влади. Що насправді відбувається в Одесі, розбиралась Олена Васіна. В останню неділю серпня активісти Одеського осередку автомайдану та Ради громадської безпеки за допомогою трактора зламали ворота та взяли штурмом так званий замок Гаррі Поттера Сергія Ківалова. Офіційно – будинок прийомів Міжнародного гуманітарного університету. До цього неоднократно теж і руководство міста піднімало питання об цьому заборі, взагалі, об цьому домі. Але, к сожалению, Ківалов вирішив, що він всемогущий і ніхто з ним не справиться. Ну, вирішили йому об'яснити немножко обратно. Всередині будинку активісти побачили дороге оздоблення, розкішні меблі та побутову техніку, елітний алкоголь та безцінні інкрустовані книжки. Знайшли бюст вождя народів Йосипа Сталіна. Ну і, звісно, портрети самого Сергія Васильовича в різноманітних варіаціях. Такий собі пшонка стайл. Сергій Ківалов відреагував на події навколо будинку Гаррі Поттера миттєво. Нехай його офіційно кваліфікують правоохоронні органи. Що це було? Розбій? Незаконне проникнення в приміщення, що належить Міжнародному гуманітарному університету? Або комусь зручно це вважати дрібним хуліганством? Або взагалі вдати, ніби нічого не було? Водночас Сергій Ківалов не заперечив, що під час візиту активістів він жив саме в так званому будинку прийомів. Тимчасово. Да, я жил там. И сейчас нахожусь там, потому что дома у меня ремонт. Закончится ремонт, я сразу перееду к себе домой здесь. Незабаром з'явилася інформація про збитки, завдані активістами під час візиту, а також про наміри продати будинок прийомів. Уже за тиждень у Приморському суді відбувався суд над двома активістами – лідером Одеського автомайдану Євгеном Різвушкіним та Сергієм Стерненком, очільником місцевого осередку правого сектору. Тобто сталося саме те, до чого закликав Сергій Ківалов. Те преступники, а я их по-другому не могу назвать, которые совершили это преступление в отношении частного здания, которое принадлежит Международному гуманитарному университету, они должны сидеть на скамье подсудимых. Арешт двох представників патріотичних сил викликав хвилю обурення серед проукраїнських сил Одеси. Було рішено показати, хто в домі хазяїн, переламати через коліно і посадити ребят на 2 місяці в СІЗО. Так не буде. Ми, наскільки зможемо, настільки і будемо сопротивлятися і говорити, що ми чітко бачимо політичне переслідування. Показово, що активістів арештували не за проникнення до будинку прийомів МГУ, а за справи піврічної давнини. Різвушкіна – за підозрою у нападі на прокурора, а Стерненка – за звинуваченням у викраденні депутата Комінтернівської райради.
Я думаю, це сфабрикована справа. І, в принципі, це тенденція, яка продовжується вже декілька останніх місяців по закриттю патріотів, тому що ми занадто невигідні нинішньому режиму. По матеріалам діла, яке там зліплено на скорого року, і друг на 4 місяці лежала непонятно де, так от срочно вдруг воно появилось, і причому появилась необхідність мене закрити. Та за рештом активістів не все так просто, як може здатися на перший погляд. Віталій Устименко, колишній координатор самооборони Одеси, розповідає, що деякі діячі в патріотичному середовищі міста керуються аж ніяк не безкорисливими мотивами. Ворога в особі пана Ківалова, який, безумовно, є злом для Одеси і для всієї України, але зрозуміло, що це інша фінансова група, зрозуміло, що це інша взагалі група впливу, яка є дійсно ворогом і суперником, конкурентом, як хочете називайте, чинного міського голови і тої групи, яку він тут в Одесі представляє. Ми спробували з'ясувати, чи дійсно пов'язані чинний мер Одеси Геннадій Труханов та місцеві активісти, зокрема, з Ради громадської безпеки, яка брала активну участь у візиті в будинок Гаррі Поттера. Серед її найвідоміших членів – Євген Різвушкін, Руслан Форостяк та Марк Гордієнко. Активіст Євромайдану, голова руху «Генеральний протест» Олексій Чорний згадує. Вони навіть потім були посередниками між протестувальниками і Трухановим. Коли треба була зустріч щодо того, що треба організувати слухання, то саме Марк Гордієнко був цією особою, яка була комунікатором. Про ймовірні зв'язки очільника міста з патріотами писали раніше. Після скандалу навколо замку Гаррі Поттера ці підозри отримали додаткове підтвердження. На фото, яке було зроблено біля Приморського райвідділку, після звільнення Євгена Резвушкіна позаду нього видно Віталія Кожухаря, новопризначеного голову комунального підприємства «Муніципальна охорона», створеного за ініціативою мера Одеси Геннадія Труханова. Він працює в комунальному предприятия, а не в личной охране Труханова. То есть это несколько разные вещи. Вот, коммунальное предприятие принадлежит городу и работает в Кожухаре не на Труханова, а на город. Вот. Для нас он как был патриотом, так патриотом и остался. Отношения у нас не испортились. И я думаю, что ми будемо всячески з ним сотрудничати. Ще одним доказом є призначення віце-мером іншого активіста самооборони Андрія Котляра. Сам міський голова такі дивні збіги коментує туманно. Наперечу, я хочу вас посмотрити, які дані є. Ага. Подейкують, теплі стосунки з патріотичними організаціями Одеси має не тільки мер, а й його друзі. Місцеві ЗМІ ще навесні 2014-го писали про ймовірні зв'язки патріотів з тодішнім губернатором області Ігорем Палицею, ставленником олігарха Ігоря Коломойського. Вони ніколи не підтримували будь-які заходи протесту, там, де можна було, хоч якимось чином були зачеплені інтереси Палиці. Саме за рахунок того, що у Палиці були зв'язки з Трухановим, ну і відповідно у Труханова з Коломойським. І саме завдяки цьому він і був мером, став мером завдяки цій підтримці. Пазл остаточно склався, коли наприкінці минулого тижня прес-секретар правого сектору Варвара Черноіваненко повідомила більше 100 тисяч гривень на звільнення активістів правого сектору Сергія Стерненка і Руслана Демчука надав Геннадій Корбан, бізнес-партнер Ігоря Коломойського і голова партії «Укроп». Мы после этого переписывались. Я, естественно, сказала спасибо, как сказала бы спасибо любому другому человеку, который оказал помощь и помог моих побратимов вернуть на свободу. И то, что я слышала, никаких к нам требований, то есть никакого обмена даже не предполагалось. Это была просто помощь от сердца и... Прозвучала фраза «Деньги не головне». Робилося це під вибори. Я думаю, що ми ці обличчя побачимо в новоствореній партії «Укроп», яку фінансує Коломойський. Буквально на днях я майже впевнений, що всі ці люди там будуть, або принаймні якась значна частина. Парадокс. Частина сил, які в Одесі називаються патріотичними, як мінімум узгоджує свої дії з олігархічними політичними силами і дістає від них підтримку. Тільки от чиї інтереси захищають тоді ці активісти? Хоч би яким обґрунтованим було переслідування патріотів владою, нині за ґратами опиняються переважно вони. А прибічнику Януковича Сергію Ківалову і море по коліно.
Та чого йому боятися, коли підозрюваний в розстрілах на Майдані беркутівець-садовник втік? Один з лідерів тітушок, міліціонер Рагімов, втік. Народний депутат Сергій Клюєв теж втік. І доки вони на свободі, цілком можливо, що хтось з патріотів знову спробує відновити справедливість за допомогою зброї чи гранат. Бо влада винних не карає і навіть не шукає. Про це далі в нашій програмі. Ось Дніпропетровська область, Новомосковський район. Тут у фермерів крали 30 тисяч гектарів землі. Це, для порівняння, майже 36 тисяч футбольних полів. Хто вкрав, правоохоронці досі не можуть зрозуміти. А фермери кажуть, що не обійшлося без політиків з пропрезидентської фракції. Наш колега Олександр Курбатов назве вам їхні імена. На містах не працює ні прокурор, ні міліція. Це аматорське відео знято під стінами Генеральної прокуратури 12 серпня. Фермери з Дніпропетровщини приїхали туди із відчаю. Цим займалися високопосадовці. І слідства там ніхто проводить не буде. Про земельну аферу стало відомо у липні 2015-го. Тоді на полях 30 фермерів Новомосковського району з'явилися таблички із кадастровими номерами, назвою приватного підприємства «Техсервіс» і телефонними номерами. За ними фермерам повідомили, що земля їм більше не належить. Як вони кажуть, вони заключили договір на оренду землі на 50 років. Із райдержадміністрації. З їхніх слов вони хочуть забрати половину урожаю і нашу землю. Фермери отримали цю землю на початку 90-х разом із актами на довічне користування. Кинулися перевіряти кадастрову карту, а їхні поля з неї зникли. І ці поля обозначені общим масивом з кадастровим номером. А коли ви дивилися, що там вони були не общим масивом? Все десь зимою. Я продивлявся цю карту. Там все було ще поділено, були наші поля, були наші фермерські поля. Зараз їх немає. Прокуратура почала розслідування, але власників загадкового ПП «Техсервіс» не знайшла. Відзвітувала, що хвилюватися немає причин. Проблема локальна і легко вирішується. Сьогодні законної сили набрали, якщо брати букву закону, лише 10. Договорів оренди, які були зареєстровані реєстраційною службою в березні цього року. Фермери прокурору не повірили і не дарма, бо фермерських земель на кадастровій карті не залишилося в усьому Новомосковському районі, найродючішому на Дніпропетровщині. Безслідно зникло 30 тисяч гектарів. Бурейко Віталій Дем'янович написав, значить, відділ земельного кадастру, щоб надали йому відомість про свою земельну ділянку. І пишуть, тому що відсутня інформація щодо користувача земельної ділянки ПГ «Світорник». Ви поняли? Вже нема цієї ділянки, все. Натомість фермери відшукали розпорядження, що віддало їхні землі приватному підприємству «Техсервіс» на 15 років. На ньому підпис голови Новомосковської райдержадміністрації Сергія Горошка від 26 грудня 2012 року. Важливо розуміти, що вже за 5 днів, 1 січня, закон позбавив голів РДА права підписувати такі розпорядження. Отже, документ народився буквально в останню мить. Колишній голова каже, що він тут ні до чого. Ніяких документів по «Техсервісу» я, как глава администрации, не подписывал договоров аренды, не подписывал. И более того, когда
в прокуратуре тоже меня опрашивали, показывали эти документы. Там даже визуально видно, что подписи это не мои. Насправді, сумнівний підпис дуже схожий на звичайний, на іншому документі 2013 року – про дозвіл на інвентаризацію земель району. Довести, правда це чи ні, поки не вдається. Графологічну експертизу підпису на документі не зроблено і досі. Тим більше, що це не завадило техсервісу заявляти про свої права на землі фермерів. У 2012-му Горошка називали ставленником Вадима Нестеренка, впливового нардепа регіонала, найбільшого землевласника і монополіста на ринку виробництва хліба Дніпропетровщини. Нестеренко був заступником тодішнього губернатора Олександра Вілкула. Нині Горошко – офіційний помічник Нестеренка. Тепер уже нардепа від блоку Петра Порошенка. Депутат пропрезидентської фракції виправдовується – за масштабною аферою стоїть не він. Сьогодні, коли ми фінансуємо підтримку іміджу, залазити в такого роду брудні махінації, ну це ніяк не входить в мої, чесно кажучи, плани. З такими діями по фактичному по грабежу фермерів, ну, ніякої підтримки бути не може. Тобто, якби не вибори, то брудні махінації цілком припустимі. Це не питання, а твердження, вважають фермери. Та й нардеп не приховує свого негативного ставлення до них на зустрічі через скандал. Ми являємося якого роду конкурентами. Тому любові між друг другом у нас реально бути можливо. Боротьба за кожен пай, за кожен договір оренди сьогодні. Про те, як магнат Нестеренко збирав землі, як він вів боротьбу за паї, по області ходять легенди. Фермер Володимир Дубачинський каже, що відмовився добровільно віддавати 1000 гектарів орендованих пайових земель, за що заплатив власною свободою. Підсунули підроблений договір. Договір підробив колишній селищний голова. Суддя виносить вирок. 8 років позбавлення волі. Мене везуть у СІЗО. Собрали людей, сказали, Дубачинський бандит, його посадили. Давайте розривати з ним договори оренди, він уже не вийде. Це була вже друга спроба посадити непокірного фермера. Перший раз у 2008-му фермера намагалися арештувати на 2 місяці. Він вийшов за 3 дні, але втратив уже засіяну землю. Мені стає відомо, що наші землі викупило товариство «Агроальянс». Це одна структура, яка безпосередньо підпорядкована Нестеренко Вадиму Григоровичу. У 2012-му Вадим Нестеренко працював заступником голів облдержадміністрації Вілкула і Колеснікова. Можливо, тому другий арешт виявився для фермера набагато страшнішим. Відсидівши в слідчому ізоляторі 124,5 доби, значить, апеляційний суд виніс рішення, де чітко сказано, судити Дубачинського не можна, поки не розглянуть оту скаргу, що він написав, що підроблений договір. Фермер вийшов із СІЗО 4 роки тому. А справу, яку направили на дорозслідування, не закінчили і досі. Фермери кажуть, поки трималася влада регіоналів, міліція протистояти агрофеодалу не наважувалася. У мене 120 гектарів скосили урожая готового. Присутні були і високопосадовці, такі як Нестеренко Вадим Григорович. Біля його було 10 чоловік таких дебеленької структури, от, із дубінками. Володимир Чос – колишній сільський голова і директор місцевого училища. Вирішив боротися проти спроби забрати в нього врожай. Але правоохоронці його не підтримали. Але замість того, щоб встановити їхні комбайни, вони стали своїми уазиками поперек моїх комбайнів і кажуть, ну а що ми зробимо, вони ж бандити. Кажуть, Нестеренко мав серйозний вплив на правоохоронців і коли був просто зятим нардепа Анатолія Білика. І коли був депутатом у блоці Юлії Тимошенка. Ще більше уваги набрав у регіоналів. Тепер він у президентській фракції. А за сумісництвом ще й радник дніпропетровського губернатора. Фермери підозрюють, що саме тому прокуратура так довго і безуспішно розслідує раптову заміну численних фермерських господарств на кадастровій карті
невеличезні ділянки із кадастровими номерами, які ніколи безкоштовно не присвоюють. Чи не тому за два місяці не проведено експертизу підпису колишнього голови РДА Горошка на документі, який нібито віддав фермерські землі новому власнику? І чи не тому фермерів Новомосковського району буквально тероризують? Це трактор КС-340. Цей трактор коштує 200 тисяч доларів. Абсолютно новий. Спалили. Кинули коктейль Молотова ночі, і він згорів. Ніхто його не мог потушити. За останні два роки невідомі зловмисники спалили у фермера Гайворонського вже кілька тракторів і причепів. У серпні місяці, в кінці місяця, під посадкою їхав. Зробив загінку, їхав під посадку потихеньку. І хтось кинув теж коктейль Молотова. Загорілося ці два склади. Цей підпал теж не розкрили. В ангарі неподалік стоїть дельтаплан, з якого гербіцидами знищили 600 гектарів фермерського врожаю. Одного із зловмисників фермер особисто спіймав на місці злочину. Та справа й досі не зрушила з місця. Фермери, в яких викрили землю, тепер ще й заручники, яких правоохоронна система відмовляється визволити. Мешканці владних кабінетів. Вони обікрали країну, накивали п'ятами, але не полишають надії повернутися. Колишній прем'єр Азаров оголошує про створення комітету порятунку України. Колишній міністр доходів та зборів Клименко записує кумедні відеоролики. Інший наближений Януковича, екс-міністр оборони Лебедєв, користуючись економічною кризою, розширює свій бізнес в Україні. Правоохоронці ж не мають особливих питань до цього діяча епохи Януковича. Ані за розвал армії, ані за масштабне розкрадання військового майна. Валентина Самар та Тетяна Курманова підкажуть їм, куди вкладає чесно зароблене Лебедєв та хто йому в цьому допомагає. Лютого 2014 року Віктор Янукович зник із Києва, заздалегідь вивізши найцінніше майно із Межигір'я, вигулькою у Харкові, згодом летить у Донецьк, а звідти автомобілем прямує до Криму. Того ж дня стає відомо, що виконуючи обов'язків міністра оборони України Павло Лебедєв утік до Севастополя, а його заступник нищив документи про передислокацію військ до охопленої революцією столиці. Хоча публічно Лебедєв це заперечував. Могу заверить население страны в том, что Министерство обороны и вооруженные силы не принимают участие в этих акциях. Та згодом буде зізнання про наказ десантникам негайно висуватися з Дніпропетровська на Київ і одночасно з Януковичем зникнення. Вже із Севастополя Лебедєв повідомить, що відсутній у столиці за сімейними обставинами. Усього на два дні із дозволу президента. Саме в цей час, 23 лютого, у Севастополі відбувається багатотисячний мітинг за участі перевдягнених російських військових, який переростає у захоплення влади у місті. До виконання обов'язків міністра оборони України Павло Лебедєв уже ніколи не повернеться. А по собі він залишить розвалену і розкрадену армію, фактично неспроможну чинити опір окупанту. Буквально у 2013 році було масове скорочення розвідувальних частин, частин зв'язку, інженерного забезпечення, ремонтно-відновлювальних частин. Якщо б Янукович вибори пройшли у 2015-му, то в нас би взагалі, мабуть, що армія, ми б вже армію так не відновили в принципі. Її б взагалі могло не бути. Конкретну роль Павла Лебедєва у кривавих подіях у період Майдану і причетності до російської спецоперації загарбання Криму досі офіційно не встановлено. Невідомо, чи її взагалі хто-небудь досліджував. У своїй відповіді на запит слідства інфо Генеральна прокуратура це питання відверто проігнорувала. Мало нового нам повідомили і про розслідування у кримінальному провадженні, відкритому ГПУ, ще у квітні минулого року, щодо дій колишніх міністрів оборони та начальників Генштабу, які могли призвести до зниження обороноздатності держави.
У Генеральній прокуратурі України відмовились коментувати хід розслідування, бо розповідати взагалі нічого. Досудове розслідування ще триває, підозрюваних у справі немає. У відповіді ГПУ йдеться про те, що зараз проводиться комплексна комісійна судова військова товарознавча експертиза. Все решта засекречена таємницею слідства. Щоправда, на питання, а чи допитували Павла Лебедєва у рамках розслідування провадження, відповідь нам таки надали. Красномовлю, на даний час колишній міністр оборони Лебедєв не допитувався, оскільки перебуває за межами країни. Тобто, з погляду української генпрокуратури, окупований Севастополь, де Павло Лебедєв після анексії Криму уже встиг побувати у міських депутатах, веде бізнес і розкошує у палаці над морем, це вже за кордон. І виклик на допит, актуальний для інших утікачів-фігурантів справ з подальшим оголошенням у розшук, неможливий. Що, втім, не заважало робити гучні заяви, наприклад, екс-голові СБУ. Нікуди вони не дінуться, вони будуть доставлені в Україну, в український суд. Спосіб, знайдемо спосіб. Способу досі так і не знайшли, та його навряд чи добре шукали. Бо інакше б розгалужений бізнес Павла Лебедєва, частково оформлений на дружину та старшу доньку і афільовані українські та офшорні компанії, зацікавив би наших правоохоронців. Наразі це предмет інтересу хіба що журналістів. В нього була і велика кількість нерухомості та інших активів, які зараз існують, і зараз досі він володіє афільовано або, можливо, навіть безпосередньо на території України. Это как активы Януковича. Их никто не видел, они как бы есть. Точно известно, как бы, что он вкладывался в землю, но куда делись его активы, конвертированные в кэш, я не знаю. Примітно, що у квітні цього року Генпрокуратура, відповідаючи на запит видання «Тиждень», повідомляла, що в межах згадуваного нами кримінального провадження було призначено додаткову перевірку коштів, накопичених на рахунках Лебедєва та його близьких. Але чим вона закінчилась, на запитання слідства «Інфо» у ГПУ не відповіли. Експерти мають кілька пояснень повної байдужості правоохоронців до активів екс-міністра, що втік до окупантів. Армійський олігарх міг або банально відкупитися. Я думаю, що це пряма корупція, за яку відповідають безпосередньо передусім генеральний прокурор Махницький і генеральний прокурор Ярема, які не вживали взагалі навіть демонстративних жодних мір для того, щоб в самий гарячий час накласти арешти на майно. Або ж сховатися під надійною парасолькою, партнерством із мільярдером Леонідом Юрушевим, який тривалий час був спонсором виборчих кампаній прем'єра Арсенія Яценюка та його партійних проєктів. Выглядит так, что Лебедев много лет был младшим партнером Юрушева в его железнодорожном бизнесе и автобизнесе. И был управляющим партнером. То есть Юрушев выглядел все-таки пассивным инвестором и решал наверху. Ймовірно, проблема отримала і гібридне вирішення, тож поєднаємо обидві версії. Слідство «Інфо» відстежило постмайданну долю найбільших компаній із сузір'я родинного бізнесу Лебедєвих. Майже усі вони діючі, хоча структуру власників трохи перетасували. Живими, як свідчать журналістські розслідування, залишились і найнахабніші схеми розкрадання. Приміром, схема із розпилу 5 мільярдів гривень на поставку на пів вагонів для «Укрзалізниці» від Криворізького дизельного заводу, контрольованого Юрушевим та Лебедєвим. Але не напряму, а через фірму-прокладку «Прем'єр Лізинг», яку відносили до сімейного бізнесу Януковича. Схема була банально проста. Дизельний завод мав виготовити для «Прем'єр Лізингу» 5 тисяч напіввагонів по 70 тисяч доларів кожен. Далі вони передавалися держпідприємствам «Укрзалізниці» у лізинг уже майже за 120 тисяч кожен. Маржа осідала у фірмі-прокладці. Як показали закупівлі кінця 2014 року, ціну завищили у 4 рази, бо насправді вагони можна було закупити у державного підприємства по 30 тисяч доларів за штуку. Після Майдану прокладку зі схеми викинули. «Укрзалізницю» шочолив відомий менеджер структур Леоніда Юрушева Максим Бланк, а держпідприємства «Укрспецвагон», через яке йшло замовлення, Андрій Анофрієв. Обидва раніше входили до керівництва дизельного заводу, в якого замовляли золоті вагони. Фактически ситуація виглядала так, от состояние 2014 года, от уже пост Майдана, вся эта історія, що руководители дизельного завода, это менеджер групи Юрушева Лебедева, возглавили в «Укрзалізницю» і всі ключові точки, через які проходили деньги туди. А це вже січень 2015 року. Робітники дизельного заводу у Кривому Розі, курки, що несла золоті яйця для учасників оборудки, не можуть потрапити на роботу. Їм пропонують звільнятися, не пояснюючи причини зупинки виробництва. Та вони і самі бачать, що заводське обладнання і вагони з підприємства просто вивозять.
заходили на завод длинномеры. Вот. И виходили длинноміри, і вивозили вагони без колес. Немає схеми, немає заводу. З листопада минулого року ПАТ «Дизельний завод», головними акціонерами якого є інвестиційні фонди «Унібудінвест» Юрушева та «Стартап», а також дві компанії, зареєстровані на Британських островах та Кіпрі, впевнено ведуть до банкрутства. Ця тема заслуговує на окрему розповідь, бо позов про порушення справи подало ТОВ «Трансінвест Холдинг», створена легендарними в історії вітчизняної корупції структурами – корпорацією «Міжрегіональний промисловий союз» та «Лемтранс», кінцевим бенефіціаром якого в держреєстрі вказаний Ринат Ахметов. Завод заборгував «Трансінвесту» усього 2 мільйони гривень. При цьому прокладка «Прем'єр Лізинг» не сплатила «Дизельному» 58 мільйонів за поставлені вагони. Та повернемось до живих активів. Ця непримітна будівля на вулиці Оскольській – давня адреса реєстрації сузір'я фірм Павла Лебедєва та його партнера Леоніда Юрушева з табличкою групи компаній, яку вони колись засновували – «Інтеркар Груп». Сама будівля належить ще одній доньці екс-міністра оборони Юлії Лебедєвій. Більшість компаній, засновниками яких раніше були фірми з групи «Лебедєва-Парангон», дружина екс-міністра Людмила або ж старша донька Альона, що носить прізвище колишнього чоловіка генерала Шутова, упродовж півтора року переписали на інших. Переважно на вже згаданий інвестиційний фонд «Стартап». Найбільший пакет його акцій, за даними СМІДа, у кіпрської компанії «Тезарістен Консалтинг Лімітед». І «Стартап», і «Тезарістен Консалтинг» як червоні нитки афільованості активів. Вони серед засновників товариства «Рубіжанський краситель», «Софія Інвест» та «Укркомплект Плюс», який очолює Альона Шутова. І три компанії з цієї гілки є акціонерами багатостраждального дизельного заводу. І, як вишенька на торт, ланцюжок, який пов'язує український та зареєстрований у Росії бізнес Павла Лебедєва у анексованому Севастополі. Панамська компанія «Мельгар Бізнес Корпорейшн» є одночасно співзасновником і севастопольської керуючої компанії «Парангон», і київського товариства «Укркомплект Плюс» на чолі з Альоною Шутовою. Вона ж є членом наглядової ради ПАТ «Свейський насосний завод». Тому логічно допустити, що саме вона представляє інтереси українського бізнесу сім'ї міністра-втікача. Ми звернулися до Шутової з питаннями про українські активи, які прямо чи опосередковано належать нині їй, Павлу та Людмилі Лебедєвим. Альона Шутова подякувала за інтерес до сім'ї та бізнесу екс-міністра оборони, однак зазначила, що не може бути корисною, бо не володіє необхідними даними для відповіді на наші питання. Ви дивились слідство інфо, мене звати Дмитро Гнап. Вже за тиждень нові резонансні та цікаві розслідування на Громадському та Першому. Не перемикайтесь.